розвести 11 дітей. Дівчат віком від 11 до 14 років. У Львові організатори дитячих таборів підозрюють у зґвалтуванні малолітніх. Обікрав та ще й поранив. Вистрелив у плече його співмешканики. У Харкові зломисник утік із Грішмина, а втій жертви, чи вдалося його наздогнати? Вони шукають вибухівку і зниклих людей. Голос. Вікна познайомилися із майбутнім поколінням столичних псів-поліціянтів. Про все це і не тільки говоримо далі у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Ми починаємо із термінової новини. Авіакатастрофа під Харковом. Там розбився літак. Є жертви. На тепер інформації обмаль. Відомо лише, що це був військово-транспортний Ан-26, на якому курсанти Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба здійснювали навчальні польоти. Очевидці зафільмували перші хвилини після падіння літака. Борт палає. Трагедія сталася поблизу містечка Чугуїв уздовж автомобільного шосе. У ці хвилини на місці працюють 6 загонів рятувальників, правоохоронці, військовики. Медики швидкої забрали 2 людей з опіками понад 90% шкіри. Під Чугуєвом упав літак. Є загиблі. Терміново виїхав на місце подій. Є ті, хто вижив. Усім постраждалим буде надано всебічну допомогу. Кількість жертв на цю годину достеменно невідома. У командуванні повітряних сил повідомляють, літак розбився, коли заходив на посадку. Окрім екіпажу, на облавку перебували курсанти Харківського університету повітряних сил. Число загиблих та травмованих ще поточнюють. Ми йдемо далі. У Львові організатора дитячих таборів підозрюють у зґвалтуванні 11 дівчат, з якими він перебував на відпочинку. 46-річний чоловік упродовж 15 років набирав групи дітей та влаштовував виїзні наметові табори на природі. Саме в цей період, кажуть правоохоронці, наставник і розбещував дівчаток. Утім, про це стало відомо лише нещодавно, коли із заявою до поліції звернулася родина однієї з відпочивальниць. Під час розслідування справи з'ясувалося, що дівчат набагато більше. На даний час встановлено, що вищевказана особа причетна до вчинення 11 кримінальних правопорушень, вчинених відносно дівчат віком від 11 до 14 років. Максимальний строк, покарання, який загрожує зловмиснику, 15 років позбавлення волі. Напередодні чоловікові вже оголосили підозру в зґвалтуванні. Найближчими днями суд має обрати йому запобіжний захід. Нехай стріляють бойовими. МВС Білорусі опублікувало нібито прохання мешканців Мінська таким чином заспокоювати протестувальників. А ще виклало відео із затриманими демонстрантами, де ті визнають, виходять на акції за гроші. Правозахисники переконують, це брудний спосіб тиску на білорусів, що збираються цими вихідними на масовий протест. Чи може це деморалізувати мітингарів? Ганна Еліних вивчала. До недільного великого маршу готуються в Білорусі не лише протестувальники, а й силовики. Міністерство внутрішніх справ оприлюднює аудіозаписи, де нібито мінчани та жителі інших міст просять правоохоронців зупинити мітинги кулями. Пускай використовують там резинові пулі проти цих протестуючих, там, я не знаю, там світошумові гранати, пускай використовують бойові патрони, ну, 7,62 калашників, ніхто ж не відміняв його. Пару вистрілів в башку і все, і всі протрізіють. Людей, які виходять на протести проти режиму Лукашенка, невідомі у своїх дзвінках до міліції, буцімто називають фашистами. Здравствуйте. Така ситуація, що на Кам'яній горці ці фашисти і дорогу перекривають. Та опять вистрілися ці придурки і їздять машини, сигналять. Здравствуйте, дівчинка, тут якісь больні люди, да, виходять на Дзержинського, на дорогу перекривають движення з флагами з якимись. Образ білоруса, який не працює за гроші, ходить на мітинги та влаштовує безлади, створили в державних ЗМІ ще коли акції спротиву тільки-но почалися. А всі, хто не повірив у 80% голосів за Лукашенка, можновладці вперто називають блудними вівцями, якими керують із Заходу. Нині телеканали демонструють білорусам начебто затриманих протестувальників, які визнають, що виходять за гроші та ще й озброєні. Що з собою ви взяли на масове мероприятие? Палку з ПВХ, трубки, маски, ну, ці пов'язки. І ще що? Два ножа. Усі ці зізнання на камеру та телефонні прохання невідомих зупинити протести розстрілами свідчать про те, що градус агресії з боку силовиків помітно вищає, кажуть у правозахисному центрі «Весна». Я надіюсь, що все-таки власті воздержаться від прямих розстрілів людей, тому що зовсім вже
ну, просто крайняя степень. Но мы видим, как постепенно, неделя за неделей, возрастает вот этот градус и количество агрессии, где уже активно применяются спецсредства. 23 числа ми бачили применення водометів в Мінську. Інформаційним контрнаступом по силовиках вдарили білоруські айтівці. Через спеціальну програму вони виявляють за обличчям ОМОНівців, які жорстоко затримували й били людей. Дані про них частково викладають ті, хто вже звільнився з лав міліції, а ще ті, хто впізнав їх під час силового розгону. Ось як це діє. Беруть фото або відео з протестів і фіксують обличчя людей у балаклавах. 15. Програміст, не ховаючись за маскою, пояснює людям у балаклавах, що їм не сховатися від народу. І відповідальність за побиття та катування настане. І мені кажеться, що ви не до кінця осознаєте всю серйозність вашої ситуації. У вас нет масок. Ви живете не в тому віці. Ваші друзі від вас відворачуються і здають всю вашу личну інформацію. Вас відмовляються обслуговувати в кафе і ресторанах і навіть лічити доктора. Зупинитися і не виконувати наказів Олександра Лукашенка неодноразово закликала силовиків Світлана Тихановська. Саме її протестувальники вважають законно обраною президенткою Білорусі. І як повідомляють опозиційні телеграм-канали, цієї неділі на масових акціях непокори має відбутися так звана народна інавгурація Тихановської. Тож на марш білорусів закликають виходити з її портретами в руках. Ганна Ільїних, програма «Вікна» на СТБ. Офіційно запровадити санкції проти Олександра Лукашенка і його оточення. Цього вимагають у партії «Голос». Її очільниця Кіра Рудик заявила, недостатньо просто не визнавати виборів у Білорусі, бо права і свободи людей у сусідній державі досі порушують, а білоруські силовики не припиняють розгонів і катувань. Самопроголошення Лукашенка президентом і його зближення з Росією становить пряму загрозу для України. І президент повинен негайно скликати РНБО для того, щоб запровадити санкції проти Лукашенка. Я хочу нагадати, що навіть за часів останньої нашої революції, як довго ми чекали реакції інших країн і як сильно вона допомагала. Саме тому зараз Україна не може залишатися осторонь. Також у «Голосі» звернулися до уряду і Державної міграційної служби, щоб вони надали тимчасовий захист громадянам Білорусі, які змушені тікати до України через політичні переслідування. Нардеп Юрченко, якого підозрюють у корупції, вийшов із СІЗО під заставу 3 мільйони гривень. Про те, що за нього внесли гроші, повідомили у Вищому антикорупційному суді. Хто саме, не поточнили. В антикорупційній прокуратурі зазначили, що Юрченка хоч і випустили, однак вдягнули на нього електронний браслет. Також підозрюваний віддав слідчим на зберігання свій закордонний паспорт. Нагадаю, 13 вересня НАБУ спершу затримало помічника нардепа з плюшками, як висловлювалися на записах перемов фігуранти справи, розміром 13 тисяч доларів. Стільки, за версією слідства, коштувала підтримка депутатом законопроєкту, пов'язаного із побутовими відходами. А після підписання підозри генпрокуроркою в СІЗО опинився і сам народний обранець. Зухвале пограбування в центрі Харкова. Просто посеред білого дня зловмисник поранив 38-річну жінку, яка вийшла з банку із сумкою грошей, а потім утік на її ж БМВ. Усе сталося вдень біля відділення фінустанови. За кермом авто на постраждалу чекав друг. Жінка із грішми вийшла з банку, де нібито зняла кілька тисяч доларів, сіла в машину, а в цей час нападник також вскочив у салон і поранив її. Під час виїзду на місце пригоди було встановлено, що невідомий чоловік в масці, сівши в автомобіль BMW X5, яким керував громадянин України, житель міста Харкова, вистрілив у плече його співмешканика. Поранена жінка вибігла з авто, а нападник із грішми вшився на її машині. Проте недалеко згодом БМВ знайшли на сусідній вулиці. Вкраденої валюти там не було. Тож нині правоохоронці намагаються знайти свідків і з'ясувати, на чому втік зловмисник. Поранену жінку забрала швидка, вона нині в лікарні. У місті оголошено план перехоплення «Сирена».
Комунальний скандал у Черкасах. Кілька будинків другий тиждень без газу. Його вимкнули нібито через аварію, але назад так і не вімкнули. Люди в розпачі, хтось купує електричні плитки, хтось дістав старі кип'ятильники. Коли почали виясняти, виявилося, треба укласти договір на обслуговування газових мереж і обладнання у квартирах. За законом, люди самі можуть обирати таку компанію, проте в Черкасах не все так просто. Дивіться. Яке назва, ну який він суп? Своє кулінарне фіаско пенсіонерка Параска Оксентівна не приховує. Навпаки, показує на всю країну, бо вже не сила терпіти. Цю юшку вона варила кип'ятильником. Радянський артефакт уже другий тиждень їй заміняє газову плиту. Немає газу. Газ у її та сусідньому будинку вимкнули нібито через витік. Принаймні так пояснив постачальник «Черкасигаз». Щоправда, коли все полагодили, паливо у конфорках так і не з'явилося. А людям в управлінській компанії повідомили, спершу треба укласти договори. Для того, щоб перекрити кислород людям і щоб було безвиходна ситуація, люди самі згодяться і підпишуть договори. Йдеться про угоди на обслуговування труб і газового обладнання в квартирах. До 2019 року їх у складі всієї газової мережі обслуговували ті, хто паливо постачав – облгазбути. Це входило в загальний тариф. Рік тому новий закон про ЖКП послугу відокремив. Тепер за обслуговування труб, газового обладнання в будинку та оселях треба платити окремо і, відповідно, укладати окремі договори. Поки ці мешканці не укладуть договори, на жаль, «Черкасигаз» газопостачання їм не відновить. Це керівник управлінської компанії «Нова якість», що обслуговує ці два будинки. Коли газ вимкнули, компанія одразу ж запропонувала власникам укласти угоди з нею. І можливість вирішити питання за кілька днів було б бажання мешканців. Проте мешканці бажання не мають. Вони не запропонували, вони нав'язали свій договір. Від свого управителя вони не в захваті. Ми вами вже недовольні. Коли ви нас взяли в обслуговування, ви підняли на квартплату. Управителем «Нову якість» їм призначило місто, коли компанія виграла конкурс міськради. Тепер це тутешній монополіст. Обслуговує понад 800 будинків. І ці два не єдині, де виникли проблеми з газом. Це один і той самий сценарій. Візьміть любий дом. Та хоч скільки обурююся, газу так і немає. Параска Оксентівна за останні гроші купує електроплитку. 530 гривень, а в мене пенсія 2000. Тож люди взялися з'ясовувати, що за угоди та як повернути газ. І в законі для них є хороша новина. Компанія, яка буде надавати послуги з технічного обслуговування і ремонту, вибирає або співвласники-власники, або уповноважена ними особа. Тобто для обслуговування своїх плит і колонок вони можуть обрати будь-кого, хто має ліцензію. Власники зібрали документи і пішли в «Черкасигаз», який займався цим раніше. Проте там знову шок, їм відмовляють. Відповідь дуже проста. В нас на сьогодні немає фахівців. Багато працівників скоротили, бо не було чим платити, пояснюють в компанії «Черкасигаз». І відряджають знову до нової якості. Це якась схема нової якості, тому що «Нова якість» хоче монополізувати в Черкасах цю послугу технічного обслуговування. Щоб облгаз чи газбут відсилав якусь приватну контору на підписання внутрішньобудинкових мереж, я це чую вперше. Хоча проблема із непостачанням газу через договори про обслуговування не нова, каже експерт з енергоефективності Святослав Павлюк. Такі ж вимкнення були й в інших українських містах. І це дає змогу для маніпуляцій. Найгірше, що облгази, газбути, починають цю війну в момент, коли починається опалювальний сезон, і коли людям починає бути холодно. І вони просто знаходять цей момент, коли давай ми будемо це включати, особливо ті будинки, де є індивідуальне опалення. Щоб не бути заручниками управлінця, що не влаштовує, експерт радить власникам створити ОСББ. І хоч каже, буде важко, зможуть дбати про будинок самі, і договори їм уже ніхто не нав'яже. Наразі ж люди вперше в житті вивчають ринок комунальних послуг у Черкасах. Як виявилось, сервіс газового обладнання в квартирах пропонують за 30 компаній. Та поки що Параска Оксентівна й далі готує кип'ятильником. Щоб увімкнути нову плитку, спершу треба поміняти розетки. А це вже з наступної пенсії. Поліна Спасенко, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Програма «Вікна», СТБ.
Масштабна пожежа в середмісті Харкова. В охопленні полум'ям будівлі загинуло двоє людей. Двоповерхова споруда спалахнула напередодні ввечері. Полум'я вмить охопило дах. Коли перший загін рятувальників прибув на місце, площа займання становила вже 200 квадратних метрів. Тому сюди вирушила підмога. Загалом 16 пожежних авт та 6 десятків вогнеборців. Вони гасили будівлю кілька годин. На сходах бійці ДСНС знайшли тіло 30-річної жінки, а згодом у одній з осель, що палала, загиблого 58-річного чоловіка. Я на роботі була, мені позвонив муж і сказав, що у нас пожар. А мої діти, мій ребенок з друзями сиділи во дворі, побачили, що на балконі, у нас там алкоголіки живуть, там почало горіти, як вроді чуть-чуть, потім штора, говорить, якийсь шкаф, вони одразу позвонили і визвали пожарних. Вот. І воно дуже швидко загорілося, ну, буквально секунди считані, і пішло-пішло наверх, і по всій криші, і по всьому дому. Середок пожежі знаходився на горищі. Чому ми це кажемо? Тому що вогнем практично знищено це дерев'яні елементи покрівлі, а також частково є прогари в перекриття між горищем та другим поверхом. Загалом у будинку, який є пам'яткою архітектури 19-го сторіччя, 10 квартир. Уночі урядники запропонували мешканцям тимчасовий прихисток у модульному містечку для переселенців, та погорільці відмовились, роз'їхались до родичів і знайомих. Причину займання нині з'ясовують. Понад 3,5 тисячі хворих на ковід виявили в Україні вчора. Це один із найгірших показників від початку епідемії в державі. Ще й зростає число тяжко хворих. Минулої доби ушпиталити довелося 7 сотень занедужалих. Більше як на половину медзаклади заповнені у 8 областях та столиці. В Харкові, де епідситуація швидко погіршується, завантажена навіть дитяча інфекційна лікарня. Є важкі, є на кисневій терапії. На кисневі це поки що без апарату ШВЛ. Але такі, треба спостерігати, може змінювати ситуація погодинно навіть. Харківщина, також Київ та Тернопільщина минулої доби були серед лідерів за кількістю нових хворих. Загалом коронавірус в Україні виявили в понад 191 тисячі людей. Та від понеділка в країні діятиме новий поділ на зони епіднебезпеки. У червоній залишаться тільки міста Тернопіль та Бережани. І потренувався, і природі допоміг. Сьогодні в Києві активісти, спортсмени і комунальники витягали сміття із дна Дніпра. Здавалося б, справа не надто захоплива, але на каяках, у воді можна уявити, що шукаєш скарби. Правда, на цінні знахідки так і не натрапили, назбирали лише кілограми пакетів, тонни пляшок, а ще одяг і взуття. Втім, попри це, акцію назвали безстроковою, обіцяють шукати ще. Поплавав з ними і Борис Сачалко. Сьогодні будемо займатися акваплагінгом. Я переконаний, що 90-95% людей поняття не мають, що це таке. Я один із них. І сьогодні мені пояснили, що плагінг – це означає збирання сміття під час пробіжок. А оця приставка «аква» означає те, що ми будемо плагінгати сьогодні на воді. Робити це буде ще з десяток екоактивістів. Наталя – одна із них. Так, вперше. А чого вирішили? Ну, бо я люблю відпочивати з сім'єю на річках, на водоймищах, і я бачу, в якому вони стані, якщо у центрі міста більш-менш прибрано, а далі дуже-дуже брудно. За транспорт, каяк. Перед тим, як спуститися на воду, тренінг. Дуже багато різких рухів не робити, на воді. Так. Можна, щоб булькнути? Так, можна перевернутися. Ось сідаєте. Ага, все! О! Моє перше сміття. Що це таке, я навіть не знаю, дивіться. Є одне але, я не взяв з собою жодного якогось пакета, тому доведеться збирати сміття прямо сюди, до середини каяка. Ну це нічого, найголовніше не прикицнутися у воду. Ой. А що ви там знайшли? Кульок? Кульок. Пакети – найчастіша знахідка на столичних водах. Наталя вже тими пакетами собі пакет заповнила. Це пакетик. Пакетик. Це той, що мандрує світом, мабуть. Втім, не ними єдиними. Ми можемо знову вінтажно. Кажеться, з нашої моди, то в принципі. Все може бути, так? Да? Що є? Навіть дивіться, взуття. О, є ще один сапог, тільки вже інша модель. Від морозива. Ага. Напевно, люди відпочивають і викидають. П'ють воду. Ходити на каяках нескладно, серед тутешніх навіть діти. Чому вирішили з сином?
щоб він втручався, не смітити. І екологічний каячний рейд був би зовсім ідеальним. Краса? Якби Дніпром не плавали великі човни і люксові яхти і не ганяли хвилі. Ой, як тут стало! Вся попа мокра. Вибачте. Після хвилин 40 ходіння на каяку в мене зовсім невелика здобич, ось така от лише якась штукенція. Я поняття не маю, що воно таке, але в мене є офіційна причина такої невеличкої знахідки. Я більше писав інтерв'ю, ніж насправді шукав сміття. На березі пояснюють, ідея акваплагінга не українська. Цей рух, акваплогінг, ідея акваплогінгу була запропонована в Данії, оскільки там є багато каналів і також є дуже багато побутового сміття. Я знаю, що ви здивовані, тому що європейська країна. І, власне, іншого методу вилучення сміття побутового, особливо з водної товщі, крім ручного методу, немає. Акція безстрокова. Будь-хто може прийти на цей пляж, орендувати каяк із пакетом для сміття. І якщо його наповнити, оренда каяку безкоштовна. Опа! Дякую. І що, важкий, кажете, да, мішочок? Важкий. Ну, ого, нічого собі. Бо воно вже таке, є застаріла одежа, яка вже, бачите, навіть якимось корінням переростає до берега. Mm. Там всередині водичка, коньячок, шоколадка. Вже випиті. Кілечка, презервативчик, все як треба. Все, що треба. Все, да, весь романтичний набор. А що б ви хотіли передати тим людям, які все це залишають на березі? Що вони хрюші, не дуже добрі люди, що треба прибирати. Щоб в стороні щось помінялося, треба починати з себе. Борис Сичалко та Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. І «Вікна» повертаються з новими подробицями страшної авіакатастрофи у Чугуєві на Харківщині. Там, нагадаю, упав та спалахнув військово-транспортний літак. Катастрофа сталася, коли він заходив на посадку над аеродромом міста Чугуєва. За попередньою інформацією, на облавку було 28 осіб. Це офіцери та курсанти. 20 людей загинуло, двоє вижили. Доля інших пасажирів у цей момент невідома. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи для встановлення обставин та причин трагедії. Президент вже доручив прем'єр-міністру створити урядову комісію. У світі фіксують нові рекорди, які б'є пандемія коронавірусу. Найвищий добовий приріст у Франції та Великій Британії. Там знову зачиняють паби, бари, ресторани. Нові обмеження спричинили хвилю протестів, а от бразильці вирішили не легковажити і навіть відклали знаменитий карнавал. Усі подробиці далі. Самбодром, де відбувається славетний карнавал, на замку. Виступи танцювальних шкіл відклали через пандемію, бо в Бразилії вже понад 4,5 мільйони інфікованих. Це третє місце у світі. Ситуація з коронавірусом дедалі гірша. Коли з'явиться вакцина, невідомо. Навіть якщо найближчим часом, школи самби не встигнуть підготуватися до карнавалу. Тому ми вирішили призупинити підготовку. Щорічне дійство мало відбутися в лютому. Його обіцяють неодмінно провести, але лише по тому, як винайдуть вакцину. Відкласти посиденьки в кав'ярнях та ресторанах доведеться марсельцям. Завтра в місті зачиняють усі заклади громадського харчування. Нас зробили крайніми. Не розумію, який стосунок мають бари і ресторани до поширення ковіду. Вони доведуть нас до банкрутства. Таке рішення французький уряд ухвалив через рекордний сплеск. Лише за минулу добу у Франції 16 тисяч нових випадків. У Парижі бари та ресторани поки що вирішили повністю не зачиняти. Їх зобов'язали працювати до 10-ї вечора. Такі самі обмеження запровадили в Празі. Ба більше, у приміщеннях за новим розпорядженням більше 10-х не збиратися. Ми випили лише по кілька кухлів, а нас уже випроваджують. Навіть вечерю не встигли замовити. У Празі завжди працювали до останнього клієнта, а тепер ані відпочити, ані поспілкуватися з друзями. Празькі ресторани вигадали, як обійти обмеження. Тепер після 10-ї пиво продають із собою. І клієнти задоволені, і закон формально не порушений. А іспанці за право вільно пересуватися столицею зчепилися з поліцією. Протестують проти блокпостів, які встановили на дорогах із найбідніших околиць Мадрида. Пропускають лише на роботу, навчання чи до лікарні. Не розумію, чому люди мають страждати. Це урядовці винні у спалаху пандемії. Вони не забезпечили достатньої кількості транспорту та умов для дотримання дистанції. Влада ж пояснює, саме в цих районах найбільше інфікованих, загальна кількість яких у Іспанії вже перевищує 700 тисяч.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. А от далі про милоту собак, що шукають зниклих і затримують злочинців. Нещодавно завершився чемпіонат, де визначали найкращих поліційних псів. Столичні виявилися лідерами. Нині в кінологічній службі поліції Києва набрали нових чотирилапих захисників порядку – вівчарок, німецьких і бельгійських. Там тренують вже з 2 місяців. І на це можна дивитися вічно. А Анастасія Чкалова ще й погралася з ними. Подивіться на цього милезного песика. Це зараз він може максимум гратися або облизати тобі пальці. А за рік він вже стане справжнім поліцейським. У майбутньої грози всіх злочинців поки немає навіть імені. Коли вже закріпимо за ними кінолога, вже кінолог буде називати їх для себе. Проте кінологи вже знають, вони придатні до служби в Нацполіції. Початковий тест тут для собак, на перший погляд, дуже простий. Давай. Аба. І ми ось просто зацікавлю. Раз, м'ячик. І вона біжить, просто забирає. Тут, у кінологічній службі Національної поліції, кілька десятків собак. Аби показати, на що здатні поліцейські вівчарки після кількох років тренувань, мене знайомлять з Бертою. Ці поліція пускає службову собаку. Берта – найкраща собака-поліцейська країни. Усі ці кубки вона здобула нещодавно на змаганнях. Звісно, під керівництвом свого напарника, кінолога Євгена. Пошук людини за слідовим запахом, виборка речі з запахом, виборка людини, пошук стріляних гільз. То ми набрали кубки, скажу, непогано, в принципі. Женя взяв Берту 3-місячним цуценям. Зараз вона вміє шукати зниклих людей і натрапити на слід злочинців. Крадіжка квартири або якогось магазину. Туди група не заходить, вона чекає, поки прийде кінолог. Таких поліцейських собак у столиці близько сотні. Їх ви можете бачити і на мітингах, і під час повідомлень про замінування чи затримання наркоділків. Пам'ятаєте президентські дебати на Олімпійському? Там теж не минулося без Берти і її колег. У кожного пса свій напрямок діяльності. У мене на вибухівку ще маленький росте, ще готую тільки його, а вона більше по розшуку. Проте суворої муштри Євген не застосовує, лише заохочення до гри і смаколики. Коли починає кричати, вона це, як кажуть мені, це жінка, вона просто також починає, ах, ти на мене кричиш, то я теж так відвернулася, і вона взагалі тоді відключається від роботи. Сидіть, стоять, голос. Зараз просто ми гуляємося з ними м'ячиками, просто тряпочки, м'ячки, щоб вони розвивали свій інстинкт здобуття. У малих вівчарок, аби стати такими ж комісарами-рексами, поки що єдине завдання – цілими днями гратися з кінологом. Хоча це теж не просто. Віталій більше часу витрачає на те, аби їх знайти і зібрати докупи. Іди сюди, пішли. Іди сюди, на. Коли вони будуть готові, вони повинні працювати і пошук, обшукувати автомобілі, і приміщення, і пошук на місцевості, наприклад, або навіть і багаж, сумки, якщо в аеропорта, вокзали. Що саме робитимуть ці двоє, поліцейські ще не знають. Можливо, шукати слід крадіїв, а може перевіряти підозрілі пакунки. Ось як партнерка Віталія Кейт. Вона має визначити, де захована вибухова речовина. Іще. Якщо вона лягла чи сіла, це значить, там щось знаходиться, якась речовина, яка заборонена. Для службових собак робота як гра, кажуть кінологи, тому потрібно просто їх винагороджувати і ставитись як до друга. Чи на пенсії, там вони десь знаходять собі прихисток, хтось про них дбає? Ну, ми стараємося так, щоб кінолог відпрацював собаку, наприклад, 7-8 років, щоб він її забирає додому, в основному кінолог забирає додому, бо він віддав... Собака – це його життя, і буде важко з нею розстатися. Анастасія Єчкалова, Даніл Тузов, програма «Вікна», СТБ. Це містечко майже ніколи не покидає зведень про обстріли. По Широкиному, колись туристичному, прибережному селі, навіть під час перемир'я ворог відкриває вогонь. Українські військові кажуть, на провокації поки що не відповідають, однак розуміють, бойовики можуть піти в наступ у будь-якої миті. Репортаж Тетяни Уралової. Дівчинка, ви з білетами? Заходіть. Бійці запрошують нас до руїн, які ще 5 років тому були клубом. До війни тут влаштовували концерти для місцевих та відпочивальників, що приїздили до курортного селища. Та 2015 року заможне Широкине знищили російські окупанти, коли намагалися пробитися до Маріуполя. Стіни колишнього закладу культури зрешечені скалками від мін і набоїв. У даху глядацької зали діра, пряме влучання града. Після того бойовища з села виїхав останній мирний мешканець. Тут знаходилась бібліотека. Ми бачимо те, що від неї залишилось, і
там книги. Некоторые книги еще в относительно нормальном состоянии. За рік українські бійці вибили широкиного ворога, проте життя сюди не повернулося. Тут і досі земля всіяна невибухлими боєприпасами, які можуть здетонувати будь-коли. Сапери недарма кажуть, один рік війни – це 5 років розмінування. Тому армійці завжди радять уважно дивитися під ноги. Морпіхи, які зараз боронять Широкине, кажуть, російські найманці активно користуються перемир'ям і регулярно влаштовують повітряну розвідку за допомогою дронів. А ще посуваються в бік наших позицій. Мовою військових це називається повзучим наступом. Ну так, слышим, що вони там ведуть свої інженерні роботи. Как бы не только слышим и наблюдаем визуально, потому что, ну, как бы, в свою очередь, они, ну, видно, что нарушили свои договоренности, как бы, и продвинулись от своих позиций приблизительно 200 метров. Они обустроили там, пролили окопи, обустроили себе СПшку. Ми стоїмо на місці, ми не продвигаємося. Те, що окупанти вже зовсім поряд, видно неозброєним оком за кількасот метрів. Їхні нові окопи. Буквально за ніч це все було зроблено. Була доповідь, стріляти не розрішили. Ну от, посмотрели, пронаблюдали і видим результат. Не дотримуються бойовики режиму всеосяжного перемир'я та регулярно провокують українських морпіхів. Ми режим тиші не порушуємо. Ми за останні 1.5 місяці не зробили жодного пострілу, але противник періодично робить простріли наших позицій. Зокрема, вчора на одній з позицій було прицільно було випущено 5 автоматних черг. Дякувати Богу, ніхто з захисників не постраждав. У відповідь на ворожий вогонь морпіхи не стріляють, але про всяк випадок не розслабляються і завжди напоготові. Довір'я к ним нету. Це враг, і ну зачем довіряти врагу? Ждемо, постійно на чеку. Якби всі готові. Проте сьогодні в Широкиному спокійно. Вартовий доповідає командирові те, що хотілося б чути на всіх українських опорних пунктах. Обстановка 4.5.0. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ. А вони досі чекають своїх близьких з війни. У Дніпрі на акцію зібралися родичі зниклих безвісти на Донбасі бійців. Лише на Дніпропетровщині таких сімей 39, а всього в країні понад 750. Люди звели символічну стіну пам'яті, аби нагадати владі, що зниклих безвісти донині чекають рідні. Із фотографіями 2 синів прийшла й пані Катерина. Брати були вояками батальйону «Айдар». Пропали після бою поблизу Щастя 2014 року. Пізніше ДНК-експертиза рештків тіл підтвердила, що серед загиблих на Донбасі є й вони. Однак мати хлопців впевнена, її сини живі. Вони уїхали з дому в кінці июля 2014-го. Участвовали в боях, были в окружении. Боя, которого не должно было быть. 4 числа они мне звонили в 10 вечера. За бой не было речи. А 5 сентября позвонили в 7 утра и сказали, что некоторое время связи не будет. Вот. Мам, не переживай, мы 17 числа будем дома. Тож жінка все ще чекає на повернення своїх дітей. Раніше безвісти зниклих шукали понад 100 членів громадських організацій з усієї країни. За час своєї діяльності віднайшли рештки тіл щонайменше 1000 полеглих – і цивільних, і військових. Та нині ця робота практично припинилася, бо, кажуть пошуківці, не діє закон України про правовий статус осіб зниклих безвісти, який набув чинності ще 2018 року. А отже, так і не запрацювала спеціальна комісія та не створено єдиного реєстру пропалих осіб. Именно комиссия создает и дает разрешение на работу поисковым группам. То есть на данный момент с 2018 года уже больше 2 лет не работают поисковые группы. Поиск пропавших без вести в Украине не ведется, не проводится расследование. У нас после того, как люди пропали без вести, у всех были заведены дела в МВД. Дела эти не расследуются, потому что нет комиссии и следствия разбросаны. Тож, замість шукати людей, громадські активісти вже 2 роки поспіль оббивають поруги урядницьких кабінетів та вимагають виконувати закон України про статус тих, хто зник безвісти. А от на передовій цього тижня, відповідно до звіту штабу ООС, загиблих не було. Однак це не означає, що не було втрат. Напередодні помер Костянтин Оверко. Ще у червні неподалік селища Південне військовослужбовець отримав тяжке поранення від кулі снайпера. Лікарі боролись за його життя 3 місяці, зробили армійцеві 3 десятки операцій та
Врятувати його так і не вдалося. Вчора серед ночі його серце спинилося. А ми щоп'ятниці згадуємо тих, хто віддав за Україну найдорожче. Тож вшануємо Костянтина хвилиною мовчання. Миру нам і вічна пам'ять всім загиблим. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.